Доброго ранку, це сніданок, гарного всім настрою. Сьогодні вівторок, 11 вересня. Сьогодні у нас італійська іменинниця, співачка Інгрід святкує 34-річчя. Чому вона досі не заміжня? Відповідь вона дала нашій Мирославі Ульяніній, рубрика «Історії кохання». Чотири роки вони зустрічалися, зізнавалися один одному в коханні, пили разом каву на світанку. Інгрід раділа. Ось, нарешті, справжня любов. Проте співачка поспішила з висновками. І він мене покинув. Не щастить Інгрід з чоловіками. Коли вчилася в школі, всі кавалери проходили суворий відбір у мами. А пізніше вже сама італійка стала перебирати. Ідеальний чоловік для Інгрід має бути некрасивим. Дивно, так? І з харизмою. Це для мене найбільш важливо. Харизматичний, чарівний, із підвішеним язиком. І з хорошим почуттям гумору, обов'язково. Та й все. Мені не потрібен багатий чоловік. Вперше закохалася вона пізно. Проте була впевнена надовго. Я лише один раз в житті закохувалася по вуха. Це був мій перший хлопець. Він італійський діджей. Але коли цей, здавалось би, принц її покинув, Інгрід вирішила помститися. І написала 100% хіт «Tue for Tue», який діджею доводилося ставити без кінця краю на кожній дискотеці. Ця пісня безпосередньо йому присвячена. І він крутив її усе літо, цю пісню. На танцполі всі її постійно вимагали. Пісню, пісню. Тепер ми з ним не спілкуємося, але я дружу з його мамою. Щотижня ми бачимося, ми дуже з нею близькі. І хоча італійка переконує, що їй складно закохатися, проте надію на велику сім'ю вона таки плекає у серці.